знову сталося ДТП. І знову ж на тій же вулиці Незалежності. Цього разу не розминулись водійка «Жигулі» та мотоцикліст із пасажиркою. В результаті зіткнення найбільше дісталося саме цій дівчині. Як вона сама написала на своїй сторінці в інстаграмі, у мене на даний час, відповідно до випуску лікарів, багато садин на тілі, тріщина в нозі, забій та порвані зв'язки, а також струс мозку. Хлопець-мотоцикліст не постраждав, але ж молоді люди твердять, що ще будуть проходити обстеження. Судячи з фото в соцмережах, дівчина на мотоциклі була не лише без нижньої частини одягу, а й без шолома. Наразі покази учасників ДТП, які є в інтернеті, різняться. Чи то водійка «Жигулі» почала здійснювати розворот, порушуючи правила, чи то мотоцикліст не дотримувався правил безпечної дистанції. Але чітко зрозуміло, що водій двоколісного значно перевищував швидкість. Про це пишуть і свідки, що не раз бачили, як він і до цього ганяв містом. У машині «Жигулі», крім водійки, була й дитина. Вони не постраждали. А от хто і які правила дорожнього руху порушив і спричинив ДТП, будуть з'ясовувати вже правоохоронці.